Оців редемптористів визволили з полону священника Української греко-католицької церкви отець Іван Левицький та отець Богдан Галета, які пробули в російській в'язниці 1,5 року вдома. Маємо приємність повідомити, що 53-й обмін початку повномасштабної російської агресії завершено. Їх викрили росіяни з окупованого Бердянська 16 листопада 2022 року. Звинувачували нібито в зберіганні зброї і тероризмі. Однак провина священиків перед росіянами була одна. Вони були вірні Богові, Українській греко-католицькій церкві та Україні. Продовж цих років українці щиро молились за полонених отців редемптористів, а єпископи і глава Української греко-католицької церкви постійно нагадували про них папі Франциско. Зокрема, у Ватикані зберігається хрест, молитовник, вервиця і фото отців Івана та Богдана. Я представник папи Римського, я хочу подякувати Координаційному штабу України за те, що вони працювали, напрацювали механізм оплену. Велика подяка. І велика подяка вам, тому що ми знаємо, як важко вам було. І ви, я знаю, є і священники, ви були заарештовані в час Великого, я це знаю, Бердянська. І ви всі терпіли ці місяці і роки. І для нас, для всіх людей, це ваша жертва. Дякую. Церкві, папі, обскомуніцію за те, що зробили все можливе, що можемо дихати рідним повітрям. Важко повірити, що на рідній землі, то є ще несвідомий того, що в Україні.